Повернення кінотеатру «Кінотема» відбулося 14 грудня. Воно збіглося із відкриттям торговельно-розважального центру, в якому він і знаходиться. Керівництво «Кінотеми» пропонує глядачам усе для комфортного перегляду. Кінотеатр може похизуватися 5 залами різних розмірів, де загалом може розміститися майже 5 сотень відвідувачів. Його будували за сучасними технологіями, наголошують представники. Тут нові зручні крісла та спектроскрін-екрани. Вони яркі, і тут яркість екрану, тобто ви бачите картинку, вона на 35-40% більш ярка і більш чітка, ніж вот в предыдущих екранах, які ви бачите в інших кінотеатрах, ну, більш старої постройки, 5 років назад, 3 роки назад. Це вот більш новіші технології. Вам комфортно тут в залі? Скажіть, будь ласка. Дело в том, что слово «комфорт» прошло красной линией, в принципе, в процессе реконструкции, потому что мы не пошли ни на один из компромиссов, который бы ущемил бы наших клиентов. Да, мы, наоборот, немножко уменьшили здесь парк кресел. Мы взяли кресло максимальной ширины, чтобы все-таки люди 2 часа, когда находятся в зале, чтобы им было комфортно. З нагоди відкриття для гостей підготували цілу розважальну програму, розіграші, конкурси та наостанок – перший показ фільму «Джуманджі 2». Ми не очікували, що буде скільки людей, море позитивних емоцій. Дійсно, люди світяться, улыбаються, і ми дуже раді. Ми сподіваємося, що так буде і далі, посетителів буде все більше і більше, і це буде вже як традиція – поход в наш кінотеатр. Ще одна традиція відкриття кожного кінотеатру мережі – виконання саундтреків із відомих фільмів. Так, в холі звучали такі кінохіти, як «Skyfall», «I Will Survive» та «Young and Beautiful». Эмоции зашкаливают не только у меня, но я думаю, что у всех посетителей сегодняшнего праздника. Это просто сказочно, это подарок, подарок для всего города, для жителей. Я думаю, что все в восторге. І сьогодні просто феєрія. Кінотеатр – це завжди класно, кажуть гості свята. Додають, на його відкриття чекали довго. Він закрився десь 1,5 роки тому. До цього здесь було, ну, так себе посереднє, і було дуже мало людей. Зараз тут новий дизайн, більше залів. Дуже подобається, да. Будемо чаще сюди приїжджати. Дякую кінотемі за те, що ви зробили такий праздник, за таке шоу. Відпочиваємо всі сім'єю, з друзями, все добре. Тут весело, красиво, він новий. Всякі вкусняшки можна поїсти, відпочити можна. Перший раз прийшли взагалі на відкриття. Очень довольны. Я 100 лет не была в кинотеатре, и мне очень все нравится. Настроение очень праздничное, очень торжественное, очень красивое открытие. Вообще просто сплошной позитив. Разом із відвідувачами відкриттю кінотеатру радіють улюблені персонажі фільмів. Серед них «Залізна людина», «Імперський штурмовик», «Капітан Америка», «Бетмен» та інші. Не обійшлося й без супергеройських сутичок. У мене є ось такий от волшебний молот. А я вообще просто всемогущая, могу всех победить. Детское кино. Все. Если ты можешь всех победить, вот, тогда давай с тобой сразимся один на один. Фантасмагория. Давай. Так кто тебе, папа? Мы пошли тогда, выйдем на улицу. Фантасмагория. Мы пошли. Ну, засчитывается, ладно. Кінотеатр також буде проводити фестивалі французького, італійського та німецького кіно, а ще дитячий фестиваль Children Kino Fest. Окрім прем'єр фільмів мейджоровських кіностудій, в кінотемі показуватимуть стрічки українського виробництва. Першим буде сімейний фільм «До Дня Святого Миколая. Тільки диво». Показ відбудеться 21 грудня. А ще… Будуть головні герої фільму приїжджають до нас. Буде фотосесія з головними героями. Автограф-сесія. Буде багато інтересного, і я впевнена, що вам дуже подобається у нас. Воно і не дивно, що деякі персонажі вирішили прийти на відкриття, адже антураж кінотеатру супергеройський. На стінах зображені найпопулярніші герої коміксів. А тут справжня фотозона. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.